Артеме, вітаю тебе і команду з черговою важливою перемогою. Зі сторони здавалося, що матч був дуже напруженим. Але як воно взагалі було там всередині на полі? Ми знали, що Рух є дуже непростою командою, у якої стиль гри такий постійно пресингують, б'ють, біжать постійно. І ми розуміли, що потрібно дуже, дуже гарно розпочати, щоб суперник зрозумів, за чим ми приїхали, і так сказати, зрозумів, хто є хто на футбольному полі. Артеме, давай детальніше поговоримо саме про гру. Твій аналіз цій грі саме Шахтаря. Ну, перші 20 хвилин дуже хороші. Потім трошечки ми провалили, напевно, кінець другого тайму, ми це розуміємо, так підсіли. А другий тайм вже вийшли. Такий був більш бойовий настрій, і я думаю, що другий тайм провели на достатньому рівні. Ти був героєм першого тайму. Що посприяло твоїй такій результативності в цьому матчі? Що посприяло? Вдарив два рази поворотом, два забив. Не знаю, що посприяло. Просто почав бити поворотом. Але тим не менше, було передчуття, що ти можеш забити в цьому матчі. Можливо, хтось із товаришів щось тобі казав. Тому що я знаю, що зазвичай ви спілкуєтеся один із одним на цю тему і там іноді навіть прогнозуєте, хто заб'є в тому чи іншому матчі. З товаришами ні, але тренер по фізичній підготовці сказав, що у нас з ним є така фішка. Він мені перед кожним матчем каже, ти сьогодні точно не заб'єш. І от останні два матчі він так каже, я забуваю. От така у нас маленька прикмета. Обидва асисти були від Олександра Зубкова. Що це за схема? Відпрацьована чи імпровізація? Розкажи детальніше саме про ті епізоди, обидва ті епізоди. Те, що Зуб повернувся знову тепер якомога Льові мені віддавати, за що я дуже вдячний. Особливо перша передача була дуже, дуже високого рівня футболіст, так можуть віддавати тільки. А якщо розбирати моменти, не знаю, розуміли, що Рух буде пресингувати, і якщо ми будемо виходити з-під пресингу і холоднокровно грати в останній частині поля, то буде виходити все. Але я все ж таки хочу зосередити твою увагу ще раз на другому епізоді, на другому твоєму голі. Ти власноруч протягнув м'яч через все поле суперника, по суті, і забив гол. Удар, якщо там, не знаю, чи придивлявся ти цей момент чи ні, але удар був неймовірним. Тому давай детальніше нам розповідай саме про другий епізод. Як би тобі зараз цього не хотілося? Ну, мені цього б дуже не хотілося, да, це правда. Але я не знаю, ну просто біг, ніхто не зустрічав. Змістився під ліву і пробив. Постійно мені кажуть, що треба більше бити поворотом, тому що без ударів не буває голів. А для сучасного футболіста, для півзахисника дуже важлива зараз статистика. Всі дивляться на того, хто забиває голи, віддає голові передачі. Тому розумію, що зараз час це підтягувати, тому що перша половина сезону була не дуже вдала. З різних причин, але зараз все налагодилось, і я думаю, що до кінця сезону ще є час, щоб підтягнути статистику. Попереду на команду чекає протистояння із Ворсклою. Крім того, Ворскла буде вашим суперником у фіналі Кубка України. Твоя характеристика цьому опоненту і чого очікуєте від цих протистоянь з полтавчанами? Чесно, поки взагалі не хочеться думати про Ворску, хочеться, от нам зараз містер зробив такий подарунок, два дні вихідних, хочеться просто так перезавантажити голову і трошечки відійти від футболу, тому от два дні, якщо можна, не подумаємо про Ворску. Що будеш робити під час вихідних? Ну, повернемось до Києва, проведу час з дівчиною. Нехай щастить, дякуємо тобі. Дякую.